Ну, от американська адміністрація пішла на безпрецедентний крок, аби задовольнити конгресменів, отримати натомість голоси за 100-мільярдний пакет Байдена допомогу для союзників, зокрема для України. Запропонували спростити видворення на кордонах Америки нелегальних мігрантів, а отже пішли на зустріч республіканців, які якраз і вимагали посилити кордони, і через це не давали голоси. Наскільки це ще допоможе, сподіваємося, і на якій стадії розгляд українського питання, розпитаємо людину, яка знає про це першою, це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він зараз наживо з будівлі Конгресу США. Дімо, вітаю. Вітаю ще раз з прийняттям рішення в ЄС. І питання, як стало відомо кілька годин тому, до різдвяних канікул американські законодавці, вочевидь, вже не встигли. Утім, які прогнози? Льош, ну насправді роблять останні спроби встигнути, тому що дійсно з одного боку є дедлайни, є календар, є готовність, і готовність, про яку говорили досить давно, піти на канікули, починаючи вже з наступного тижня. З іншого боку, те, що чую тут у конгресових кулуарах, тим не менше до останнього роблять спроби домовитися, спроби проводити перемовини. І республіканці, і демократи виділили своїх перемовників вчора, весь вечір, вчора половину ночі вони зустрічалися. Були на консультаціях із Білим домом, станом на зараз, станом на ранок, навіть говорили, що досягли певного прогресу. Давить час. І саме тому лідер демократів в Сенаті Чак Шумер звернувся і до колег-сенаторів, і до нижньої палати, до спікера Джонсона з проханням подовжити роботу Конгресу, подовжити засідання, подовжити щонайменше на кілька днів, або, можливо, збиратися весь наступний тиждень. І поки ми не знаємо, поки ще не остаточно, домовляться чи ні, зможуть переконати чи ні. Шансів мало, втім, шанси є. Свій хід, дуже потужний хід, зробила адміністрація Байдена, зробила його після перемовин із Володимиром Зеленським. Дійсно, це такий величезний аванс республіканцям, які виступають проти нелегальної міграції, за посилення кордонів. Ну і ось зараз адміністрація Байдена пропонує компроміс, свіжі новини. Пропонує дозволити видворення мігрантів на південному кордоні США за спрощеною схемою. Ну і це той крок, який республіканці могли би подати як власну перемогу, продемонструвати це виборцям. Єдине, щодо чого зараз сперечаються, адміністрація пропонують цю спрощену схему лише в окремі дні. І ламають списи щодо того, ну, а що означає цей окремий день? Наприклад, там вже була версія, що коли кордон перетинають 3 тисячі людей, це окремий день чи ні? Кажуть республіканці, ні, 5 тисяч. Тобто, щодо цього, щодо деталей, зараз є певна дискусія. У будь-якому разі, питання відкрито, за нього б'ються дуже сильно. Ну, і в будь-якому разі лунають також і негативні прогнози, до яких ми з вами теж маємо бути готові. Наприклад, лідер республіканців у Сенаті вийшов до преси і сказав, що судячи з усього, можуть таки до канікул, до Різдва, до Нового року не встигнути. Давайте теж послухаємо. Спікер говорив багатьом законодавцям, що роботу закінчать наприкінці цього тижня. Тому, скажу, виходить, це практично неможливо. Навіть попри те, що ми досягли згоди щодо формулювання документів, домовились провести його через Сенат і проголосувати у Палаті представників до Різдва. Це не означає, що для нас це неважливо. Попри те, що ми сфокусовані на питаннях навколо кордону, хочу всім нагадати про важливість України. І ми чули про це від українського президента, який нас надихнув. Ну і саме якраз про візит президента я хотів би вам далі розповісти, бо пощастило бачити все на власні очі. Ну, я кажу пощастило, тому що без перебільшення, без журналістських штампів, те, що відбувалося цими днями у Вашингтоні, і перемовини тут в Конгресі, і перемовини у Білому домі, це події історичні. Бо не тільки тому, що президент приїхав, а тому, що теми, ідеї, меседжі, вони багато що можуть визначити. Про що саме йшлося і на що саме я натякаю? Давайте подивимося просто зараз в моєму сюжеті. Сильні світу цього, президенти, прем'єри і навіть королі, в різний час приїжджали сюди у Білий Дім, щоб сперечатися і переконувати, доводити і просити, але у будь-якому разі заручитися підтримкою. І тільки щодо України зараз інша ситуація.
Адже підтримка Києва під час війни і без того пріоритет адміністрації президента США. І вмовляти якраз треба було не команду Байдена, а разом із нею переконувати Конгрес. І розмова в овальному кабінеті, і наступні переговори. А коли два президента поговорили, були ще й перемовини без преси, до яких доєдналися ключові члени команди обох політиків, були якраз про те, як цю підтримку забезпечити. Ми добре рухаємося, і я якраз і хочу обговорити із президентом Байденом, як це посилити, особливо захист неба і нашу можливість знищувати російську логістику. Але західна підтримка має бути гарантована не на день, не на один пакет, а на період, поки... Хоча тут і з'являється питання, а поки що? Як адміністрація Байдена визначає для себе фінальну лінію, стратегічну мету щодо України? Вистояти, тобто відбитися від Росії, чи перемогти Москву? Дати відповідь тут здатна тільки перша особа США, і я запитую про це президента Байдена. Містере Байден, ви могли би прояснити політику вашої адміністрації, вашу стратегію щодо України? Це про те, щоб допомогти Україні захиститися, чи допомогти виграти війну? Адже між цими поняттями є велика різниця. Ми хочемо побачити, як Україна виграє війну. Як я вже говорив, Україна має бути суверенною, незалежною і мати можливість захистити себе, відбити агресію. Ось наша ціль. Відповідь, погодьтеся, конкретна. Виграти війну означає, що мають бути досягнуті і стратегічні цілі, які визначить Київ. А для цього американська підтримка має бути безперервною. Щодо неї Зеленський якраз і дискутував в Конгресі. І не тільки з лідерами республіканців і демократів в Сенаті, а у трьох із сенаторами Шумером і Макконнеллом президента якраз зняли репортери, щойно він прибув у Капітолій. Багато зустрічей проходили за зачиненими дверима, і перелік, як я з'ясував, потужний. Розмови із віце-президенткою Харріс, із лідером демократів у Палаті представників Джефрісом, із Ненсі Пелосі, із головами найвпливовіших конгресових комітетів, із закордонних справ, збройних сил та асигнувань. Саме через них проходитиме український пакет перед тим, як вийти в зал на голосування. І те, що ми почули від конгресменів, за підсумками цих зустрічей, те саме слово, що й від Байдена – перемога. Президент саме про неї говорив із законодавцями. Це була дуже потужна зустріч. Президент Зеленський чітко дав зрозуміти, що йому потрібна допомога, і якщо він її отримає, здатен виграти цю війну. Він озвучив детальну схему, яка допомога потрібна, як саме вона допоможе перемогти. Навіть багато наших колег-республіканців говорили, цю війну можна виграти, якщо буде допомога. Якщо він отримає необхідну допомогу, він переможе. З іншого боку, Зеленський чітко дав зрозуміти, якщо ми програємо, виграє Путін. Для консервативної частини американських законодавців, а її уособлює спікер Нижньої палати Майк Джонсон, Зеленський приберіг інші аргументи. Якщо вже Джонсон публічно вимагав прозорості у використанні американської допомоги, Україна і президент особисто готові її гарантувати. А ще знову йшлося про стратегію перемоги. Хороша зустріч із президентом Зеленським. Я запевнив, що ми з ним, що ми проти жорстокого путінського вторгнення. Американці виступають за свободу. Вони на правильному боці у цій боротьбі. Нам потрібна чітко сформульована стратегія, яка дозволить Україні перемогти. Відсутність цієї стратегії, чітко сформульованих червоних ліній, якраз і призводить до того, що спочатку експерти, потім відставні чиновники, а згодом і члени Конгресу почали говорити, чому б Україні не поступитися територіями, щоб закінчити бойові дії. Про ставлення до таких заяв я питаю президента. Звучить чимало голосів від республіканців, які сумніваються у здатності України виграти війну. Сенатор Венс нещодавно навіть сказав, що Україні потрібно поступитися деякими територіями, щоб припинити бойові дії. Якщо дуже відверто, ви взагалі припускали такий крок – віддати території, щоб припинити бойові дії? Слухайте, питання не тільки в наших словах чи в думках. Питання в тому, на що ми готові, на що ні. Як може Україна просто віддати свої території? Тобто це абсолютно божевільне. Якщо чесно, ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти. І все це частина суспільства українського. Але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І ми це прекрасно знаємо. І тим голосам, які пропонують віддати наші території, як віддати своїх людей,
питання ж не тільки в землі, питання в живих людях, в їх судьбах, в історіях їх, питання в цих сім'ях і в дітях. Віддати територію, віддати дітей, ну нехай ті голоси, я не знаю, хто про це говорить, у мене до них одне питання, чи готові вони віддати своїх дітей в руки терористам? Думаю, що ні. Обговорюючи цей візит, у конгресових кулуарах кажуть, що Зеленський був максимально відкритим, максимально прозорим, максимально чітким і щодо цілей України, і щодо наслідків нерішучості Конгресу. А так, конгресмени мають питання, і відповіді на них прозвучали із перших вуст. І це один з підсумків. Серед інших можна назвати і виділення чергового траншу військової допомоги Україні, і прямі домовленості із найбільшими американськими виробниками зброї. Але куди важливіше навіть не це, а ті меседжі, які пролунали у Вашингтоні, публічно. І ви почули їх у цьому сюжеті. І про українські червоні лінії, їх озвучив президент Зеленський, і про те, що ціль штатів не просто підтримка, не просто стримування, а українська перемога. І це публічно сказав Байден. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».